громадської організації. Перша демонструється в історії Національного військово-історичного музею. Так виглядає стабілізатор стартового агрегату ракети Р-360 «Нептун». Саме та легендарна ракета, яка відправила на дно флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». Взагалі це складова частина ракети, яка відлітає під час старту. Воно ж на ньому. Це на першому етапі старту ракети. Ми так розуміємо, що до цього, а ми вперше показуємо цей фрагмент, да, це все-таки був достатньо засекречений елемент ракетної зброї України. Да, але на сьогодні ми вже маємо таку можливість, тому цей елемент, він не менш легендарний, ніж той круг, але він свій власний і є символом того, що в Україні дійсно є зброя, яка дозволить нам перемогти і якою ми вже перемагаємо. Там ми спробуємо все такі речі, які приписано. Сам стогон Нептуна, сам який Росія втрачає на Чорноморському театрі бойових дій. Подія дуже серйозна. Які достатньо комфортні в порівнянні з іншими.